Вересень у Києві побив ще один температурний рекорд. У понеділок, 18 вересня, в Києві був зафіксований третій температурний рекорд вересня. За даними Центральної геофізичної обсерваторії, в столиці була найтепліша ніч за 137 років спостережень. Температура повітря не опустилася нижче 18,6°С, що на 2,4°С тепліше, ніж це було в 1939 році. Там також нагадали, що в неділю, 17 вересня, в Києві був зафіксований перший температурний рекорд вересня. Температура після полудня піднялася до 39°С. Крім цього, середньодобова температура досягла 21,7°С, таким чином перевищивши рекордне значення 1909/0,1°С. Раніше повідомлялося, що на початку серпня метеорологи зафіксували відразу два температурних рекорди в Києві. За матеріалами сайту news.gr.com.